Досвід нашої компанії показав, що в Україні можливо створювати успішні проекти з нуля. Нові лідери – це наш спільний потенціал, і ми маємо його підтримувати і розвивати. Оберіть той проект, у який ви вірите, і голосуйте за нього. Реєструйся як виборець на сайті новілідери.com. Аналізуй програми лідерів. Встигне проголосувати до кінця травня.